Європа починається з нас. Мене звати Юля, я живу в місті Самборі і я екс-президент Євроклубу «Лайф». Що ти вже зробила, аби Україна стала кращою і більш європейською? Я брала участь у різноманітних проєктах і подорожувала європейськими країнами. Там я розповсюджувала інформацію про свою рідну Україну та про своє місто. Що ти пропонуєш, аби зробив твій одноліток сусід-однодумець? Щоб він був чимось схожим на мене, та щоб він був більш активнішим, ніж я. Що ти вимагаєш, аби зробили дорослі батьки, вчителі, уряд? Я хочу, щоб вони проявили ініціативу, створили більше ігрових майданчиків та побудували великий басейн.